Мало хто очікував, що з приходом президента Зеленського до влади так швидко буде розблокований нормандський формат, який з 2016 року фактично був заморожений, знаходився в мертвому стані. В українському суспільстві ми вже так звикли, що є виключно мінські домовленості, і нам постійно говорили, що альтернативи їм немає. І саме рік по тому, саме на нормандській зустрічі перед лідерами країн наших європейських партнерів, перед Німеччиною, перед Францією, перед президентом країни-агресора Володимиром Путіним, саме наш президент поставив перший раз під сумнів виконання Мінських угод. І вся справа в тому, що виконання Мінських угод, як вони прописані, для нашої країни означає капітуляція. І вже рік президент Зеленський доводить те, що спочатку український прапор на українських кордонах, і лише після того вибори на окупованих територіях, які повинні бути звільнені від всіх бойовиків, від всієї військової техніки, спочатку безпекові умови, спочатку наші кордони, а потім уже виконання умов стосовно виборів. Ви знаєте, коли ми говоримо про нормандський формат, я б зазначила, як на мене, три дуже важливі речі. Перший аспект – це гуманітарний. Все ж таки за цей рік відбулося тричі повернення українців-заручників додому, до своєї країни. І це сама важлива задача, яку виконав президент Зеленський. По-друге, це соціальний аспект. Пам'ятаєте зруйнований міст у Станиці Луганській? Пам'ятаєте взагалі неіснуючі КПВВ, які тільки зараз були збудовані, міст відновлено? І це, мабуть, навіть не про розвиток інфраструктури, це цивілізаційне питання, наскільки українці можуть повертатися до української сторони і вже на нашій території отримувати соціальні послуги за високими стандартами. Ну і третє, не менш важливий аспект – це аспект безпековий, який говорить про те, що такого довготривалого режиму тиші, коли не стріляють, за сьомий рік війни не було ніколи. Я сама була на Донбасі перший раз у жовтні цього року. Я говорила, спілкувалася з мешканцями тих територій, і для них момент, коли не стріляють, є надзвичайно важливим. І на сьогодні нормандський формат – це, по правді, єдиний робочий майданчик, який допоміг зрушити в перемовинах надважливі теми, які раніше просто або замовчувались, або не виходили на той рівень обговорень, на який є зараз.